Привітики. Поки оце світить сонечко, я оце хочу показати свою роботу. Номер 2. Тут така бліна, цепочка, чи як вона називається? Гердан. Це на шиї. Воно таке от буде. Зараз поближче. Тут такі камінчики. Бачите? Наша недороблене. Зараз буду цепочку робити, бо я оце з нержавіючої цієї штучки буду робити. Не даю звичайної, щоб воно оце не заржавіло. О, сьогодні понакупляла різних камінців. О, тут таке, що всередині оце з'єднюється. Так, щось воно мені. О, є. Це звичайний бісер. Тут така штучка. Бляха, як воно мені подобається. Я оце подивлюся, можливо, порозсипала. Нічого страшного. Можливо, на шиї покажу, як воно виглядає. Також я оце маю отакі пташки. Теж буде такий гардан на шию. Угу. Але буде з такої стрічки. Це шкіряна стрічка чорна. Буде якраз на тій стрічці. Ну, просто буде зав'язуватися, коротше, кругом шиї два рази. Таку пташечку зачіплю. І буде таким, типу, бантиком зав'язуватися. Самий прикольний, цей самий легенький варіант, але дуже прикольно виглядає. Ось, маю таких дві пташечки, три пташечки. Одну на подарок, а дві отак буду думати. Оце також, напевно, на подарок піде. О, нехай виберуть. Також оці ленточки теж. Це вон буду якось робити. Але я от думаю, напевно, я зроблю браслетиком. Ой, оце посиділа трошечки. Оце понаселяла тут. О, бачите, у мене щось вже шия починає боліти. Ну, коротше, на вечір є багатсько роботи. Це я, напевно, буду робити. Коротше, я ще не придумала, як то воно все повинно виглядати. Але щось є, бачите, є багатсько всього. Це цепочка була з пташечки. Я її зняла, бо буде на другій ниточці. От. Що мені оце сподобалося. Воно мені так щось сподобається. Коротше, Іринка прийде, знімуть, покаже, як воно в мене на шиї. Так, доробила я цепочку. Скрутила я. Бачите? Цей крабик, він теж так, якби має бути нержавіючий. Так, я сьогодні оце трошечки, бачите, закупилися. Оті оце з'єднання мені дуже подобаються. Тут негарно виглядають. Купила ось такого білого відтінку. Купила майже прозорі. А оце такого сіроватого відтінку. Так, зробила я ще ще таку штучку. Дуже прикольно це з'єднання. Вони, де воно є? Оце таке, типу, як квіточками воно йде. Воно обгортає великий такий бісер. Камішок такий. Получається, типу, такою квіточкою. Дуже делікатно. Бачите, я оце спеціально ходила за отими ленточками. Бо в мене вдома вони трошечки ширші є. А оця така тоненька, така делікатна, прикольна. І вона, коли оце на шию отак вішаєш, дуже прикольно виглядає. Але ще оце закінчення, я ще не придумала, яке я хочу. Або також треба буде потім докупити оце такого плану нержавіючого цього крабика. Або воно буде на зав'язку. Коротше, треба буде ще з Іринкою порадитися. Ось. Так от в мене вийшло таких
дві прикраси таких прикольних. Ось ще оце буде з тим, з тою пташечкою. Це так якби на сьогодні. Блін, сонечко світить, якесь таке. Так знімає не дуже якісно. Але нічого. Коротше, ви мене зрозуміли. До. Слухайте, уйду по такій алеї. І ось тут така акація росте. І вона почала оце цвісти. Яка ж вона прикольна. По-перше, цвіт такий бомбезний. По-друге, а запах? Оце ціла алея акацією пахне. Блін, ще би можна було б якось передати оцей аромат. Добре, що ще згадала, як вона називається. Акація. Слухайте, ще під акацією росте, дивіться, такі штучки. І оце в дитинстві ми робили. Хто робив, пишіть. Коготик чи півник? Хто вийде? Хто таке теж робив? Хто таким бавився? А, в мене курочка. А, коготик чи півник? Господи Боже мій. Курочка чи півник? А не курочка. А ну давайте ще раз спробуємо. Знову курочка. Люди приходять, думають, боже ти мій, що в неї в голові? Яка курочка, який півник? А ну третій раз. Та ж дивися з тими курками, ну дивися, ну. А де півник? Я хочу півник, щоб получився. Блін, класно пахне. Дуже класно. А ця акація? Ну, ще раз покажу. Але хто алергік, то, напевно, йому не дуже добре. Так, людоньки, розкажіть, будь ласка, чому так? Оце... Дивилася по прогнозів, вроді би не має бути дощика. Але отам темні хмарки. І ззаді в мене також темні хмарки. І як це зрозуміти? Як вдіватися по прогнозів? Коли сонечко вийшло, вроді би жарко. Сонечко сховається, так добряче холодно. І що робити? Отак. Так, треба красиво взяти телефон, щоб він не хитався. Я сьогодні оце спостерігала за людьми, за їхніми рухами. Руками. Ну тільки в мене оце от руки трясуться, як в цього. Чупакабри. Слухайте, ото йду по дорозі. І оце, бачу, такі прикольні оті різні квіточки, якісь дзвоники фіолетові. Оце все дитинство? Оце все нагадує мені дитинство. Класно. Оце, я пам'ятаю, в дитинстві таку цвинтровичку ми збирали. Ану, ще раз зробимо ми когутика. Ану, когутик. Тихо ти, блядь, хамуха, когутик. Ану, треба легше, значить, так? Тут скільки? Та йоханий! Що, воно вже так достигло, що повністю оце виривається зі стеблом? Та ні, ну то дай зроблю когутика. Коротше, далі курочка. От курки і курки. Що зробиш? Нас багато. Оці такі жовті. Ото в букет також збирала, пам'ятаю, в дитинстві. А ну йдемо далі, там також є.
Головне, щоб на мурашків не встати, бо то вони будуть кусатися. А що саме головне, щоб кліща не понабирати, бо це я їх, це ж бо дуже боюся. Слухайте, оце йду, з одної сторони знову пахне акацією, а з другої сторони оця покошена трава. І знову я впадаю в дитинство. Так, коротше, прикольно воно оце, той запах. Оце згадуєш, що дитинство своє в полі, можна хотіла сказати. О. Так цікаво, але, по-перше, я не бачу тої акації, щоб я оце могла сказати, звідки такий аромат. Ось тут липа є. О, липа. Липа вже починає цвісти. Чи вже перецвіла? Ну, коротше, в режимі. Так, привітики. Обіцяла, що я покажу вам те, що я зробила. Дивіться, який гарний кольє. Ага. І також до того кольє є ось такий браслетик. Зараз вам покажу. Бачите? Це так якби ідентичний камінчик. Оно. Дивися, ну, не то, що треба, показує. Ось, ззаді він отак з'єднюється. Коротше, оте ж саме, але з цієї сторони. Ну, коротше, хто, кому як подобається. От, є такий крабік. Можна защіпати. А якщо ні, то просто оцей крабік і оту штучку зняти, і буде отак якби просто триматися тако. Овіця, яка красота. Так, то я. Так, тепер я поміняла. Бачите, тут ось щось таке схоже, але ото те з'єднання, воно йде квіточкою. Ось. Коротше, виявляється, що в мене оце руки з правильного місця ростуть. Отак. Красиво? Красиво. О. Файно. І я, напевно, ще потім оце зроблю. Також такий невеличкий браслетик до того. Так, і ще ось такий. Тож таке кольє. Тут така пташечка. Ага. Так, то бантик можна зробити трошечки менший. Бо я його оце так на скору руку. І оце можна буде цю ниточку так якби шкіряну обрізати, і буде менший бантик. Коротше, теж дуже красиво виглядає. Оце. Правда ж? Мені теж дуже подобається. Так що комусь сподобалося, то пишіть, якщо комусь сподобалося. Цю пташечку, коротше, я ото їздила в центр, і знайшла було в одному тільки місці, бо їх є багато різних. Ось, але оце мені сподобалася ось така. Так, пташечку я оце в першу чергу сховала. Бо вона таке враження, що з якоїсь муки. То лі глини. Ні, не глини. Коротше, от вона так легесенько може на її так якби розбити. Ось, то треба обережно з нею поводитися. Ось це кольє. Бачите? З браслетиком. Тут цепочечка така нержавіюча з крабиком. Ось. А ось це те, що я показувала, розказувала. Ось це тут такі квіточки з'єднуючі. Ленточка. Такі все таке делікатне, воно таке прикольне. Це також, бачите, все-все-все я своїми оцими руцями робила. Бачите, як то все професійно. Так, це все я. Так-так. Слухайте, прийшла додому, і виявляється, в мене ось тут, за вікном, також акація цвіте. Можливо, видно.
Я думаю, звідки оцей класний такий запах? А це от у мене деревце поблизу з березою. Росте така красота. Отак, сьогодні мене ото акація переслідує.